Мої вітання, ви дивитесь АТВ, і сьогодні традиційно в проєкті «Влада Сумчана» ми говоримо з сумським міським головою Олександром Лисенко. Вітаю вас, Олександр Миколаївич. Вітаю вас, вітаю всіх сумчан. А в нас, як завжди, перше питання, дивлячись на ситуацію, дивлячись на те, що питання номер один все ж таки залишається захворюваність на COVID-19, а яка остання інформація в місті? Ну, по-перше, перш ніж я скажу, яка інформація остання, я хотів би сказати, що традиційно хочу сказати всім, що і подякувати сумчанам, хто протягом цих трьох місяців уважно слідкував за нашими діями, уважно слідкував за всіми порадами, всіми наказами, всіми постановами, всіми рішеннями Сумської міської ради, виконавчого комітету і нашої комісії ТЕПТЕНЕС. Тому що ми казали, що тут треба дійсно різко діяти, вчасно приймати рішення, і ми це робили. І ті можливо, жорсткі заходи, які ми робили раніше, вони сьогодні дають результат. І сьогодні ми знаходимося в такому, в іншому рівні, ніж по захворюванню, ніж інші міста і інші області. І я думаю, що це здобуток нашої спільної роботи з усіма сумчанами. Я за це всім хочу подякувати. По-друге, я хочу навести зараз інформацію, що у нас відбувається. У нас на даний час за останню добу плюс один, тобто одна людина захворіла. На даний час всього з початку епідемії у нас хворих 90, 71 одужало, у нас сьогодні 19 людей на лікуванні, у нас дві опорних лікарні, вже сумчани про це знають, це обласна лікарня інфекційна і наша по дітях, наша дитяча Святої Зінаїди, вона опорна по області. І у нас зараз з районів нашої області в лікарні одна дитина на лікуванні. На сьогоднішній день ситуація загалом по Україні не є, скажімо так, досить позитивною, і деякі регіони переходять до більш жорстких заходів щодо карантинних обмежень. А що в Сумах? Чи будуть, чи не будуть? Минулого тижня обласна комісія дала пораду, да, щодо закриття, як пишуть засоби масової інформації, парків і скверів. Це буде стосуватися обласного центру, чи якісь інші у нас плани? Ви знаєте, у нас трошки інші плани. А сьогодні треба виважено і розумно підходити до ситуації. І коли мені кажуть про те, що заклади громадського харчування можуть працювати, а, наприклад, якісь сквери, парки не можуть працювати, ну, друзі, де ми можемо наражати себе більш на небезпеку? В закритому приміщенні або на відкритій території. І тут головне, щоб кожен сам зрозумів, що якщо ти навіть на відкритій території знаходишся, то слідкуй, щоб до тебе не підходили люди без масок, щоб ти був в масці. Сьогодні новий протокол уже по маскам. Якщо раніше казали, що захищає людина, якщо захворіла, то вона повинна бути в масці, щоб не наражати інших. То сьогодні кажуть, що 60% все ж таки людина оберігає себе, якщо вона в масці. Що стосується жорстких мір, заходів, то я хотів би сказати, що всі жорсткі заходи, які потрібно було зробити, ми зробили. Зараз будуть відповідати тільки ті, хто будуть порушувати правила карантину. Якщо у вас, в вашому кафе, в вашому ресторані, на центральному ринку, я вже друге їх попереджаю, будуть відповідні порушення і ви будете наражати людей на небезпеку, на можливість захворювання і розповсюдження інфекції, то ми будемо вас закривати. Це правда життя і так буде. На даний час я слідкую уважно кожен день. Я сам був на самоізоляції, до речі, здав два тести і, слава Богу, вони негативні. І всім раджу здоров'я, дякую всім, хто мене підтримав, хто мені писав і хто мені казав, що щоб я не хвилювався, що все буде добре. Я також хочу всім сказати, що не хвилюйтеся, ми всіх вилікуємо і будемо слідкувати за тим, щоб якомога менше людей захворіли. Але я хочу сказати, що якщо знову буде ситуація, ми побачимо тенденцію в інший бік, в іншу сторону, то, друзі, будуть жорсткі заходи. І це ображайтеся, не ображайтеся, по-іншому не буде. Ну, минулого тижня взагалі прозвучала інформація, що міський голова не зовсім дотримується порад обласного лабораторного центру рекомендацій. Можете якось прокоментувати? Те, що стосується там рекомендацій, то я дійсно хочу сказати, що я в чотирьох стінах не сидів постійно. Тобто я виходив, в магазин намагався не ходити, все ж таки дружина ходила в магазин, але по вулиці я прогулянки дійсно були. Ну, все в межах заходів. Я був в масці і постійно втримався соціальної дистанції. Штрафувати вас не доведеться. Немає за що. Олександр Миколаївич, останнім часом в соцмережах активно поширювалося повідомлення про те, що в нас будуть чистити річку Псели, для цього залучають інвесторів. Насправді, яка ситуація? Ну,
тому, що чистити річку необхідно, це факт. Тобто, хто буде цим займатися і чи буде це зроблено? Ну, ви знаєте, я, по-перше, я хочу сказати, що треба чистити не тільки річку Псел, тому що річки, всі річки, які впадають в річку Псел. Треба і Сумка, і Стрілка. Ну, от, по Сумці у нас Сумка у нас іде з Косівчинського водосховища. І я для себе таке завдання поставив. Я подивився, з чого починається Косівчинське водосховище. Це за Степанівкою можна поїхати, подивитися, яка маленька річка тече, і потім вона приходить до нас вже в водосховище. Але в якому стані сьогодні водосховище? Воно в занедбаному стані. Коли почали будувати будинки в Сумському районі на території села Косівщина, коли почали скидати і не будувати очисні споруди і каналізаційні мережі, і почали скидати все, що ми, які викиди є в будинку, все скидають в озеро, то дійсно воно там почало і цвісти, і ніхто не займався, на жаль, в Сумській адміністрації ніхто цим не займався, і раді в тому числі, не приймалося ніяких рішень по очищенню. Ми почали в минулому році, і в цьому будемо продовжувати, ми очищуємо береги і саме русло. Але, друзі, якщо не буде води, то що б ми не чистили, як би ми не чистили русло, якщо немає води, то просто річки не буде. Що у нас в планах зараз, ми гідроспоруду вже прийняли на баланс з області, ми її забрали і в цьому, забрали, можна сказати, вже перевели на наш баланс, вона у нас на балансі, ми можемо її тепер вкладати кошти, її ремонтувати, раніше вона була в обласній раді, не розумію чому, багато років. В минулому році ми завершили цю роботу і в цьому році виділяємо на неї кошти і будемо, вже проєкт є, кошти на роботу виділені, ми будемо її ремонтувати для того, щоб зупинити воду, щоб набралася вода, для того, щоб вона не прогрівалася і була відповідна глибина, і щоб не оця поросль, яка є сьогодні, щоб річка не заростала. Але попередньо ми її почистимо. Але що стосується річки Псел? Це програма сьогодні гідробалансу нашого міста. Цим займається наш комунальне підприємство «Міськводоканал», і вони сьогодні шукають можливості, тому що багато людей кажуть, що у нас після міста, вже за містом, річка там знаходиться в такому стані, після там, якби кажуть, що це викиди з нашого «Міськводоканалу» на це впливають. Ми подивилися, уважно обстежили дно і подивилися. Дійсно, донний іл знаходиться зараз на дні, і його треба чистити, і це 20 років треба було, може, і тому назад ще робити. Це велике накопичення за велику кількість років, і ми зрозуміємо, що це треба робити. Завдання мною поставлено директору «Міськводоканалу», це особиста його відповідальність, і, до речі, він особисто цією програмою займається. І зараз вони вже знаходять, вони є і комерційні, до речі, пропозиції, щоб цей іл обробляти, потім використовувати. От. І обов'язково сьогодні ми розглядаємо можливість також виділення міських коштів на очищення дна річки Псел, тому що, в принципі, з цього, мабуть, будемо починати. А що стосується просто якби очистки всієї річки, то ми з екологами вже не один рік ведемо таку якби, і роботу, і боротьбу, тому що вони кажуть, що самоочищення буде річки, ми в це поки що не віримо. Ми бачимо, що цього не відбувається вже протягом 3 років, хоча 3 роки тому ми розпочали цю роботу. Зімснаряд нам кажуть, не можна використовувати, тому що викопувати просто, як вони кажуть, будуть такі донні глибини, по яких не буде рухатися, в тому числі вода. Тобто багато зараз проєктів і думок, як це зробити. Але те, що стосується очищення наших очисних споруд, модернізація, то ми вже це вже запланували і ми це робимо. Ми вже зробили грабельне приміщення, відремонтували, саму грабельну нову поставили, саме приміщення вже нове стоїть. Це перший крок на першому етапі. Всього у нас буде 3 етапи реконструкції очисних, я про це казав, це десь до 700 мільйонів гривень потрібно. Програма розрахована десь на 4 роки. В минулому році ми почали підготовку, в цьому році ми вже робимо проєктну документацію. Проєктна документація також, вона не дуже дешева. Це 7 мільйонів на повністю, на всю вся реконструкція всіх очисних. Ми вже отримали згоду на 1,5 мільйона грантів коштів від НЕВКО, від Північної економічної фінансової компанії. Вони нам їх надають під 6%. І ми починаємо, це перший крок, це перша черга модернізації, потім будуть ще 2. Всього суму, я вже сказав, я думаю, що протягом 4 років ми зробимо модернізацію повністю наших очисних, хоча вони зараз не в занедбаному стані.
стані знаходяться. Ну, ми розуміємо, що треба швидко робити ремонтні роботи, тому що, бачите, вимоги до екології сьогодні дуже великі. Традиційно ми говоримо з вами в нашій рубриці «Влада сумчанам» про пріоритетну галузь – медицину. Ремонти, обладнання. Про що сьогодні хочеться сказати? З нового. Ви знаєте, я можу вам констатувати багато фактів ремонту наших лікарень, і ви знаєте, що це наш головний пріоритет, і не тільки сьогодні у зв'язку з коронавірусною інфекцією, а він завжди у нас був, і ми бачимо сьогодні відремонтовану дитячу лікарню, ми бачимо сьогодні оновлення вже пологового будинку, ми бачимо сьогодні першу лікарню, в якій тільки реабілітацію залишилось зробити, і всі відділення будуть відремонтовані. Ми бачимо сьогодні четверту лікарню, яку казали, що треба її закривати, там треба комусь передати це приміщення неврології центральне. Ви бачите, що ми сьогодні її відновлюємо, ремонтуємо. Там покрівля була відремонтована, а зараз ми ремонтуємо всередині, потім буде посилення фундаментів, гідроізоляція і утеплення. І це ми робимо за наші міські кошти. Я думаю, що це правильне рішення, що ми не можемо закривати сьогодні лікарні, тому що, знаєте, медична реформа, я завжди казав, що вона повинна починатися з місцевих громад. Ми найкраще знаємо, як треба надавати послугу, як треба ремонтувати наші заклади. Я можу вам цілий список зараз прочитати всіх лікарень, які відділення, в яких ремонтуються, але це майже всі відділення у всіх лікарнях. Тому скільки обладнання, то я можу сказати, що тільки за минулий місяць було придбано 3 рентгенапарата, 2 пересувні і 1 стаціонарний. Стаціонарний в п'яту, і 2 пересувні також в п'яту, і 1 в четверту. Ну, це, знаєте, це не всі обладнання, і список дуже великий. Я хотів би сказати про головне, що ви знаєте, що сьогодні люди ж замічають, що ми, в принципі, робимо модернізацію, робимо ремонти, закуповуємо обладнання. А система не змінюється, розумієте, в чому? Треба систему змінювати, тому що, коли ми кажемо про реформу, от реформа першої ланки, в принципі, нормально. Все відбулося добре. От як у нас по новій українській школі, початкова школа, нормальна реформа. Ну, да, сімейні пройшла. Лікарі задоволені. Сімейні лікарі задоволені, система працює, але у нас же основне це другий рівень і третій рівень. Це операційне втручання. Ось що нас сьогодні турбує. Сьогодні операція коштує великих коштів. А в медичній реформі від Національної служби здоров'я закладено 4 або 3-4 тисячі, наприклад, на операцію, яка коштує 20 тисяч. Тобто для того, щоб забезпечити проходження цієї операції, треба велику таку кількість коштів. І я думаю, що це сьогодні неправильна реформа, яка відбувається. Тому що людина повинна розуміти, ми забезпечуємо всім матеріальним. Але людина прийшла, і вона повинна отримати таку послугу, щоб він не стояв в черзі, щоб його обслуговував задоволений і спокійний лікар, який не думає, що у нього є такі фінансові проблеми, і де йому взяти кошти, і, можливо, треба брати з пацієнта кошти. Ось в чому. Тобто реформа, яка сьогодні проходить таким чином, що людина повинна сплачувати свої кошти за медичну допомогу – це неправильна реформа. Я вважаю, без страхової медицини ми нікуди не зрушимо з місця. Я вже неодноразово в Києві кажу, страхова медицина повинна бути. Саме кажучи, можливо, можна прийняти якісь програми на місцевому рівні? Ви знаєте, який розподіл бюджету в рамках утримання медичних закладів? Ми платимо комуналку, а зарплатню платить держава. Сьогодні держава отримає кошти з міського бюджету, вони у нас забирають кошти на гору 25%. Якщо у нас залишається 60%, то у них 40% – це 15% на області, 25% на державу. Оці 25% сюди входить сплата зарплатні медичним працівникам. Але в минулому році, позаминулому році, коли ми приймали бюджет 2018 році, 2019 року, ми додали 124 мільйони на зарплату нашим медичним працівникам. За державу. Тому сьогодні ми могли би за ці 124 мільйони налагодити роботу, якби оцю роботу дофінансування медичної потреби, щоб людина не приходила. Ну, як, наприклад, ми прийняли рішення всім першим необхідним забезпечити людину, коли вона приходить. Скарифікатори, там, перчатки, щоб не посилали там спирт, там щось там ще, щоб не посилали людей там в аптеку одразу. Ми прийняли це рішення. Це немалі кошти, але ми з них знайшли.
Ми могли б і по-іншому, і на місцевому рівні зробити свою медичну реформу, якби кошти у нас не забирали, якби, наприклад, на перевезення, на безкоштовне перевезення пенсіонерів не забирали у нас десь 64 мільйона, на це йде з міського бюджету. Розумієте? Тобто кошти, які сьогодні повинні залишатися у нас, ну я маю на увазі децентралізацію. Децентралізація у нас відбулася, в 16-го року почалася, вона 16-17 попрацювала, а вже 18-го вона почала трошки рухатися назад. Централізуватися. Тобто ми знаємо, як сьогодні проводити реформи, і повірте, якби нам сказали, що друзі, проведіть, будь ласка, реформу на місцях медично, то ми б чітко сказали, як треба це проводити, тому що ми рахуємо кожну копійку наших містян. Ми хочемо, щоб всі містяни знали, що коли ви сплачуєте податки, то податки залишаються в нашому місті, і ви їх отримуєте назад в виді послуги. І це послуги і освіта, і медицина, і інші послуги, які у нас 244 послуги у нас сьогодні в ЦНАПі. Тобто люди повинні розуміти, що ми влада, яка знаходиться на місцях і з містянами поруч, і ми знаємо, які проблеми є. Нам би якби ще дали можливість тарифи деякі регулювати на місцях, то в принципі, а не НКРЕ, органи, які безпосередньо навіть президенту він підпорядковується. Тобто, якби нам ще ці повноваження дали, то ми б трошки по-іншому приймали б деякі рішення. Наприклад, по водоканалу ми 4 мільйони в місяць надаємо на різницю в тарифах. 4 мільйони. Для того, щоб не піднімати тарифи на воду. Завдання влади на горі, це і Верховної Ради, і Кабінету міністрів, це чути сьогодні міста, чути сьогодні об'єднані громади, тому що і громади об'єдналися, і вони господарюють, і вони знають, що їм треба в першу чергу. І ми розуміємо, що не один рік ми працюємо, і ми бачимо, що треба в першу чергу робити. Я можу сказати, що ви знаєте, у нас сьогодні проблема – це робочі місця. Це наповнення бюджету. Якщо раніше про економіку місцева влада не казала, то сьогодні ми піднімаємо питання економіки. Ми сьогодні шукаємо інвесторів. Ми сьогодні шукаємо, якби ми вже, знаєте, ми якби працюємо за деякими повноваженнями вже і центральної влади. Але, друзі, у нас є наші делеговані повноваження, ми їх виконуємо, але інші повноваження нам виконувати ніхто не забороняє. Ініціатива ніколи не була наказуєма в цих питаннях, що стосуються розвитку громади. Тому ми сьогодні співпрацюємо з великими підприємствами. У нас є програма підтримки малого і середнього бізнесу. Я вже сьогодні кажу, треба, друзі, нам уже думати про програму підтримки великого бізнесу, захисту великого бізнесу. Тому що те, що ми, наприклад, по Хімпрому написали листа, щоб у нас наші добрива були закуповувалися на внутрішньому ринку, а не імпортувалися з інших країн, це повинно допомогти. І ми готовість, як я, як міський голова, готовий відстоювати їхні інтереси, тому що це інтереси громади. У них сьогодні 400-300 працівників працює на заводі. Жодного скорочення, жодної заборгованості по заробітній платі. Оце підприємство. І так і інші сьогодні заводи. Вже майже середина літа, і незабаром місто Суми, наше рідне, буде місто відзначати свій день народження. Чи готується сьогодні влада до відзначення Дня міста? Ну, я думаю, що кожна людина готується до святкування свого дня народження. Єдине, що воно може бути, це свято може бути по-різному. Сьогодні ситуація в світі вносить корективи і в святкові дні, і в святкування. Але хочу всіх запевнити, що день народження нашого міста обов'язково буде. День міста обов'язково будемо святкувати. Це буде 5 вересня. У нас буде два дні святкування. Це 5-6. 4-5 ми плануємо провести Сурми України. Фестиваль, гала-концерт «Сурма України» буде 5-го, гала-концерт на площі з артистами ми плануємо на 6-те. Єдине, хочемо, щоб до цього часу ситуація з коронавірусом, з пандемією, з обмеженнями заспокоїлась, щоб карантинні заходи були припинені, щоб карантин був припинений, тому що сьогодні він хоч і адаптивний, але ви бачите, це відповідне обмеження. І якщо не можна буде збиратися великою кількістю людей, то дійсно цього не буде. Ну, я думаю, що Сурми України тут трошки простіше, тому що ми проводимо гала-концерт на стадіоні, там можна там, через декілька сидінь, там якось можна це забезпечити, будемо про це думати. Можливо, буде онлайн. Але все ж таки
День міста є День міста, і ми будемо намагатися зробити його таким чином, щоб він нам запам'ятався, щоб людям було гарно, щоб ми гарно відпочили, поспілкувалися. Я думаю, що головне, щоб люди відчували, що вони живуть в місті, яке є патріотичним, яке є комфортним, яке є гарним, добрим і важливим для їхнього життя. Якщо ці люди будуть розуміти, то разом ми зробимо для себе свято таке, що нам всім буде добре. Це головне, щоб ми відчували себе комфортно в нашому місті і поважали один одного. Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що ми сьогодні спілкувалися в проєкті «Влада сумчанам» з сумським міським головою Олександром Лисенком. На сьогодні все. Втім, залишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.